Всім привіт, до вашої уваги бюстгальтери для годуючих мам бренду Esmara. У даному лоті 16 штук. Є три так вида. Білий, ось такий от, бачите, візеруночок. Та чорний. Є така застібка для годування. Так, воно закривається на такі застіжки. Бачите, є декілька рівнів. Без кісточки. Ціна даного лоту 1170 гривень. Ціна однієї одиниці 73 гривні. Є розмір 80D, 90C, 85C, 85D. Даний лот ви вже можете замовити у наших менеджерів та на наших вайбер-каналах. Всім дякую.